А що це у вас за флаг такий? Це флаг Ізраїлю. Ізраїля? Так. Да. Тут український віжу і в Євросоюзу. А це зі чим ізраїльський флаг у вас? То що ізраїльці, вони дружні не таке, як Україна. І, во-первых, якби поставити президента такого, як ну, що в Ізраїлі, було воно по-другому. І не було такого бардака, як робилося в судебному порядку, як правоохоронні органи роблять, що вони слухають свого керівника, що їм скаже керівник. Те саме прокуратура. Прокуратура ну, загнажена, поки в них не буде перетестації. Їх треба всіх знати. І набрати нових людей, які знали, що таке ну, закон, щоб все йшло воно по закону. Дякую.